Я так розумію, тут є інвестори європейського кварталу, які переживають, що буде знято арешт з майна забудовниці Галицької. Ви також інвестор? Саме так, да. 11 секцій. Що з вашою квартирою? В якому вона стані? Коли буде здана? Коли там можна буде жити? Поки що ми були пару тижнів тому, то були вікна готові. Обіцяли, що вже двері, ну там деякі комунікації проложені. Ну, взагалі темпи останній рік піднялися, це радує. Ну, приблизно коли новосілля може бути? На осінь обіцяють. Цього року, так? Да? Якщо знімуть арешт з цього майна, то ця вся історія ще відтермінується, так, я розумію? Скоріше за все, тому що нема грошей, нема руху, це ж якби закон. Ви хлопчику своєму що кажете, коли в нього буде своя дитяча кімната, коли буде він гратися в своїй власній квартирі? Ой, не знаю, поки кажемо, що потім. Довго чекаєте вже цю ситуацію? Скільки це тягнеться? Ми відносно недавно взяли, зо два роки десь, літом 19-го, здається. Як вашого хлопчика звати? Владислав. У нього буде своя окрема скільки кімнат у вас? Ні, то ми однушку взяли. Однушку. Якби там спільно буде з батьками. Але хоч так, хоч своє. Дякую. Вас як звати? Артур. Дякую.